І на продовження теми геноциду українського народу 1932-33 років ми поговоримо із гостем студії 9 каналу, кандидатом історичних наук Єгором Врадієм. Мої вітання. Добрий вечір. Отже, головне питання на сьогодні. Чи є все ж таки остаточні дані по Дніпропетровщині по кількості загиблих в ці страшні роки? Адже, наскільки я пам'ятаю, і частина сучасної Запорізької області тоді входила до складу Дніпропетровщини. Абсолютно вірно. До 39-го року Запорізька область була частина Дніпропетровщини. Стосовно остаточних даних, то хотів би зразу звернути увагу на дві речі. Є дані, запропоновані академічними істориками, передусім це Інститут демографії Національної академії наук, який говорить про загальну втрату під час Голодомору 32-33, про втрату майже 4 мільйони осіб. На жаль, це друга теза. На жаль, наші політики, не тільки споза і всередині України, Україні маніпулюють цими цифрами, почасти завищуючи, а іноді занищуючи ці цифри, тим самим свідомо чи несвідомо спотворюючи не лише історичну істину, але й спотворюючи сам підхід до цієї трагедії. Стосовно Дніпропетровщини, ми можемо говорити, що Дніпропетровщина разом з Черкащиною, Київщиною, Харківщиною і сучасною Луганщиною – це регіони, які найбільше постраждали в часі Голодомору. Стосовно Дніпропетровщини, варто пам'ятати, що цей геноцид став в прямому сенсі геноцидом українського селянства в багатонаціональному вимірі, тому що на терені Дніпропетровщини в той час розташовувалися німецькі національні райони, єврейські національні райони, був болгарський національний район. І, безумовно, переважну кількість становили етнічні українці. Тому, коли дослідники говорять про Голодомор 32-33 років, вони говорять про геноцид українського селянства, безумовно, більшість в якому становили етнічні українці. Якщо говорити про таке поняття, як «чорна дошка», скільки таких населених пунктів на теренах Дніпропетровщини і нашим глядачам, можливо, більш детально, що є поняттям «чорна дошка»? «Чорна дошка» є одним із способів. В радянські часи надзвичайно популярні були нематеріальні способи стимулювання. Вони могли бути позитивними, негативними. Кожен з вас пам'ятає позитивний стимул в вигляді дошки пошани. А натомість «чорна дошка» стала виразом негативного таврування тих колгоспів, а іноді сіл, тому що в колгоспі могло бути кілька сіл у нас знаходитись, які визнавалися злісними колгоспами, колгоспами, які злісно не виконують план хлібоздачі. В реальності це означало, що ці населені пункти потрапляли в економічну блокаду з боку держави. Люди не мали права виїхати з цих населених пунктів, натомість спеціально створені комісії з приїжджих активістів і з місцевих активістів займалися тим, що заходили в села з метою, в лапках, це ми можемо говорити, про знайдення залишків незданого хлібу. В реальності це виходило, перетворювалося на практику вилучення практично всього продовольства. Варто відзначити, що з грудня 1932 року в Радянському Союзі запроваджена нова паспортна система. І деякі дослідники говорять, що Голодомор став, можливо, цим імпульсом, який змусив це робити, тому що велика кількість селян, не дивлячись на озброєні кордони, які стоять навколо цих сіл, правдами-неправдами прориваються в міста. І щоб припинити цей потік, влада вводить новий тип паспорту, вводиться саме розуміння поняття прописки, від якого ми дотепер не можемо відкараскатись. Люди за старим звичаєм називають реєстрацію пропискою. І селяни позбавлені паспортів. Навіть коли дитина, юнак, дівчина хотіли вступити в вищий навчальний заклад, вони отримали довідку на момент вступу. Селяни позбавлені можливості виїхати з цього місця. Дуже цікаво дивитись на фотографії цього періоду. Фотографії тих, хто складали ті бригади, які шукали це зерно. Ви побачите чоловіків, які стоять з довгими металічними прутами.
це стало ознакою того часу. Ці металічні проти або щупи потрібні для того, щоб ходити і шукати в ґрунті ями, де потенційно могла бути схована якась частка продовольства. Це час, коли в селах люди бояться розпалювати вогонь в своїх будинках, хатах, з двох причин. Тому що дим з комину може означати, що людина готує їсти. І це небезпека. До вас можуть прийти від влади, до вас можуть прийти такі самі, як ви, люди, які ж в пошуках їжі блукають між селами. В 33-му році видається спеціальна директива за підписами Молотова і Сталіна про обмеження руху селян з України та Північного Кавказу до міст. Це вже була пряма вказівка не пускати цих селян в міста. Не дивлячись на це, лікар Мошков, це пересічний громадянин, який мешкає в Дніпропетровську, людина, яка час від часу їздить в тодішню столицю Харків, навесні 33-го року пише про трупи, які лежать на вулицях Харкова. В переважній більшості це ті селяни, які дісталися до Харкова в пошуках їжі, але, на жаль, нічого не змогли на краще зробити. Чому я згадую лікаря Машкова? В фондах нашого музею є цей щоденник, і він такий безсторонній обиватель. Обиватель, який не до кінця розуміє цю трагедію, тому що міщани, в місті ситуація була трохи краща. Вона була важкою, але була трохи кращою, ніж в селі. Ну, до речі, наскільки ви вже згадали про музеї, як тема Голодомору сьогодні висвітлюється в музеях області та міста? Я можу говорити про два музеї, більшою мірою про той музей, в якому працюю я. Це музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Центральною темою, безумовно, для нас є геноцид європейського єврейства в часі Другої світової війни. Але ми дивимося на Голокост як страшну, тотальну трагедію, але разом з тим не єдину. Геноциди були до Голокосту, вони були після нього. І для нас, у нас є окрема експозиція, присвячена Голодомор, є першим геноцидом на українських землях. Голодомор є прикладом того, як в 20 столітті починають працювати нові технології, технології соціальної інженерії. Якщо для радянської держави селяни виявилися до певної міри ворожим, не своїм класом, вони були готові піти на такі дії, аби знищувати його. Трохи пізніше нацисти за расовим принципом будуть знищувати представників єврейського народу. Тому ми в своїй експозиції намагаємось показати цю історію, намагаємось говорити про те, що якби світ в 32-33 роках по-іншому відреагував на трагедію українського селянства, можливо, той жах, який пережили тут селяни, можливо, вони б значною мірою вплинули на сприйняття іншого жаху, який починав цей час відбуватися з 33-го року, до влади в Німеччині приходять нацисти. На жаль, смерті мільйонів українських селян не вплинули на світове співтовариство, і лише наприкінці 80-х років в повній мірі почали про нього говорити. До речі, реакція Заходу змусила тут комуністичну владу також наприкінці свого існування говорити про це. На ваш погляд, а чому й досі дехто не хоче визнавати події 32-33 років геноцидом? Ви знаєте, багато людей, деякі люди, наприклад, заперечують і Голокост, тому що ці трагедії ставлять незручні питання. Існування, підтвердження цих трагедій ставлять незручні питання. Питання про, якщо глибоко філософське, про цінності. Тому що ще під час мого навчання в університеті я від декого з викладачів чув, яким здавалось нормальний аргумент, що так, смерть мільйонів людей була, але вона була потрібна з огляду на те, щоб проводилась модернізація. І тут ключове питання. Чи можна проводити модернізацію ціною людських життів? Чи можна будувати щасливу, успішну Німеччину ціною вигнання і масового вбивства своїх же громадян, починаючи? Питання Голодомору наразі – це питання певною мірою ідеологічне. Воно пов'язано з тим, що Російська Федерація в нинішньому варіанті, наприклад, вона повертає в бік ототожнення себе до певної міри з спадщиною Радянського Союзу. І Голодомор, як чорна сторінка в історії не лише України, але й Радянського, передусім, Союзу, вона нібито як паплюжить світлі ідеї, про які вони говорили.
Дуже важливо, що в деяких країнах в Європі є великі симпатії до комуністичних лівих ідей. На відміну від нацизму, який був засуджений людством, комунізм формально не був настільки засуджений. Тому багато людей дотепер мають або плекають, з моєї точки зору, певні ілюзії щодо можливості бути так побудовою гуманного комунізму. Ну, на жаль, практика Радянського Союзу, практика нинішньої так званої Корейської Народно-Демократичної Республіки або Північної Кореї доводить, що ці режими власне існування ставлять вище за життя своїх співгромадян. Давайте поговоримо про таку цікаву річ, як інформація у сучасних підручниках про ці події. І от наскільки ви вважаєте, як слід доносити інформацію молодим людям, підліткам в першу чергу, аби вони якимось чином сприймали цю інформацію ближче до серця, адже це їхні прадіди, діди і таке інше. Дехто ще й зараз живе, на щастя, дякувати Богові, хто може розповісти не з підручників про це жахіття. Тут є дві складні проблеми. Перша проблема, з якою ми стикаємось, до речі, в музеї, як розповісти про складні теми, з одного боку, просто, ясно, а з іншого боку, поставити перед дитиною питання. Проблема номер два, як зробити так, щоб дитина знову прийшла до нас, знову хотіла цим цікавитись, і вона не була перейнята жахом від того, що відбувалося. Очевидно, в підручниках не варто говорити про канібалізм, наприклад. Не варто деталізувати чи натуралізувати страшні епізоди цієї трагедії. Варто говорити про масштабність, варто говорити про відносини людини і держави. Це надзвичайно важливо. І варто говорити про приклади справжнього рятування, тому що в тих трагічних випадках, як не парадоксально, знаходилися випадки, коли люди рятували одне одного, коли люди переховували чужих дітей, коли люди ділилися харчами, так само, як під час Другої світової війни люди рятували тих, хто були упосліджені нацистським режимом. Це приклади рятування. Тобто ми повинні говорити про минуле, але повинні, як не парадоксально, минуле постійно актуалізується нами. Ми в минулому шукаємо те, що може нам допомогти сьогодні. І, можливо, школа – це неможливо, а школа є місцем, де на історії виховують. І тут нам треба задати питання, що ми хочемо виховати. Ми хочемо виховати, для прикладу, відданість державі, ми хочемо виховати прагнення успіху, незважаючи на страждання, або ми хочемо виховати людину, яка готова прийти надати виручку, людина, яка буде нетерпимою до порушення прав інших людей і так далі. Всі ці трагедії дають ці приклади. І хочу відзначити, що в українських підручниках тема Голодомору представлена досить широко. Українська освіта, як і будь-яка інша освітня система, дуже інерційні. До певної міри перебільшували і часом в деяких колах підсміювалися над президентом Ющенком, коли він організовував масштабні кампанії щодо інформування населення. Але навіть в часи президентства Януковича, коли на цю тему просто старались про неї не говорити, її не заперечували, але старались про неї не говорити, я спостерігав, як в школах діти часом змушували своїх педагогів згадувати про ці події. Тих людей, які формально ставилися до цих речей. Я побачив, що з'явилася певна генерація дітей, які зараз вже є студентами, а деякі з них вже випускаються з вищих навчальних закладів, які сприймають цю трагедію як свою. Тому я вважаю, що вже в Україні настає такий етап, коли знайти людей, які заперечують Голодомор, чи вважають, що його не було, буде важче, ніж ті, які будуть говорити про об'єктивну історію. Хоча, знову ж таки, безумовно, ми будемо з вами говорити про те, що Голодомор буде міфологізуватися. Про Голодомор ми будемо завжди говорити з певною частиною емоцій. Але разом з тим, це трагедія, велика трагедія, ми повинні її пережити, переосмислити. І тоді, можливо, трошки інший буде погляд. Якщо говорити у відсотках, на ваш погляд, скільки архівів було знешкоджено? Ви маєте на увазі знищено? Знищено, так. Я можу припускати лише, що частина архівів була
знищена під час нацистської окупації, точніше, під час евакуації, коли вони були пошкоджені. Але я б не став абсолютизувати цей фактор, зважаючи на те, що не дивлячись, що, наприклад, з Дніпропетровська, тодішнього Дніпропетровська, не евакуювали мешканців, партійні архіви з цього міста вивезли. І частково вони повернуті назад. Надзвичайний інтерес становлять архіви центральних органів влади, передусім Радянського Союзу. Якщо ми говоримо про центральні органи влади Української, тоді Соціалістичної Радянської Республіки, вони є в Києві, є регіональні архіви, вони вже певною мірою достатньо пророблені, але є ще величезний масив і треба віддати належне політичній волі, яка є, це відкриття архівів Служби безпеки України. В них надзвичайно багато цікавої інформації. І я думаю, там можна знайти ще багато моментів. Але відзначу, що багато українських істориків, які ще на початку 2000-х років мали можливість працювати в російських архівах, наразі такої можливості не мають. Просто певні фонди, вони блокуються і туди дослідників не допускають. Ну, будемо сподіватися, що настане такий час, коли усі архіви будуть. На жаль, я думаю, такого часу не буде ніколи. Не буде. Але будемо вірити в це. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, глядачам 9 каналу нагадаю, що у гостя був кандидат історичних наук Єгор Врадій. Говорили про Голодомор 32-33 років.